Всім привіт! Презентую вам лоці карнавальні костюми дитячі бренду Дісней. Вставлені різними тваринками, наприклад, слоники, єдинороги. Для дівчаток також є сукні. Також є мультяшні персонажі. Є два аксесуари. Розміри від 86 по 140. В лоті буде 22 костюми, вартість 2740 гривень, а собівартість одного костюму всього 125 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!